тримають свій фронт, аби українці були з хлібом. Початок осені – пік сезону для аграріїв. Комбайнери та трактористи Криворіжжя щоденно працюють, незважаючи на ризик ворожих обстрілів. На територіях, що межують із Херсонщиною, 200 агропідприємств. Зараз збирають соняшник та сіють озимий ячмінь. Про жнива у бронежилетах – наступний сюжет. По 80 гектарів щоденно. Саме стільки землі обробляє тракторист Олександр. Посів пшениці вже завершили. Зараз черга ячменю. Хоч обстріли й досі лякають, та залишити українців без зерна та хліба ще страшніше. Під ворожими залпами в полях працюють з початку війни. Обстріли навщухають і нині. Під обстріл попав ось воно в слідуючому полі. Метрів 150, мабуть, перша лягла. Наче втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Коли це було? Та дня 4, може, назад 5. Український контрнаступ на Херсонському напрямку посунув російську армію від кордону Криворізького району. І хоча агресор продовжує тероризувати мирне населення, та працювати стало легше, діляться у військовій адміністрації. Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більшу відстань від меж нашої громади та нашого району, кількість обстрілів набагато зменшилась, але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці, наші Збройні сили України. Колись чисте та рівне українське поле, нині всіяне вирвами від снарядів та уламками ракет. Це лише одна з частин, що знайшли у ріллі. На Кривий Ріг, на Київ, вони всі летять з Криму через наші поля. Через нас, через шестерню, ми їх навіть бачимо, чуємо. У нас постійно ракети летять щоденно, щоденно. Ми їх чуємо. І бачив. Не виняток і поле одного з агропідприємств Криворізького району. З 10 тисяч гектарів понад 30% у сірій зоні. Решту угідь намагаються використовувати з максимальною користю. Ячменю буде близько 2 тисяч гектар, пшениці десь близько 3 тисяч гектар. Ну, а останнє те, що останеться на весну. Уже посіяно рапса десь 1500 гектар. 1000 гектар знаходиться в більш-менш обнадіжуючому стані. Через війну вимушені жити в режимі тотальної економії, бідкаються фермери. Добрива та дизель з торішніх запасів. Вередливими були й погодні умови. То посуха, то надмірна вологість. Що робитимуть весною – не знають. Всі надії на справедливу ринкову ціну за зерно, бо нині збувають за півціни. Як завжди, на сільському господарстві хочуть нагріти гроші ділки. Тому купляють дуже дешево, а продають так, що їм виходить вигідніше, більше мають маржу, ніж ми. Тому ми чекаємо, коли буде ціна доступна, і поки зерно придержуємо. Торгуємо тільки те, щоб тільки мінімальне, щоб людям виплатити зарплату і заплатити налоги. Аби Україна була із хлібом, криворізькі аграрії продовжують працювати під вогнем. На даний час вже посіяно більше 15 тисяч гектарів озимини. Продовжується кампанія по посіву ячменя і озимої пшениці. Ріпак вже в Криворізькому районі, він вже повністю вже оцінений, вже ви бачили всходи. Жнивувати та сіяти планують завершити за кілька тижнів. Фермери сподіваються на гарний врожай у 2023 році. Вірять у ЗСУ та тримають. Мають у власний фронт. Анастасія Вільхова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.